Всім привіт! З вами VeonFly. Нині я вам покажу, як поставити от такі значки на відео. Включаєте відео. Ви маєте його перше кинути. Ну, як я зрозумів, то дуже легко. Нажимаєте от сюди. З комп'ютера я зрозумів, а з планшета я ще не знаю. Нажимаємо сюди. І тут є такі слайдики. Ви нажимаєте, ну не слайдики, а типу як картинка, яка буде стояти, ну, коли ваш зритель буде дивитися, коли буде вибирати відео. Нажимаєте змінити зображення. Нажимаєте змінити зображення. У вас вискочить от таке. Там, де ви зробили фотографію, Photoshop. І ви вставите сюди, нажимаєте зберегти. І от все. Всім пока-пока.